Погода в Україні 11 березня буде місцями дощовою, а у деяких областях очікується мороз. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У західних областях будуть пориви вітру зі швидкістю від 15 до 20 метрів в секунду. На території Закарпатської та Івано-Франківської області можуть зійти великі снігові лавини навіть при низьких додаткових навантаженнях. Там оголосили третій рівень небезпеки. За даними Event Sky, на території західних областей місцями швидкість вітру досягатиме 27 метрів в секунду. В Україні 11 березня буде хмарно з проясненнями. Цей день синоптики прогнозують дощ на Закарпатті, Прикарпатті, Одеській та Вінницькій областях. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. У багатьох областях можуть бути сильні пориви вітру. Температура у південно-західній частині вночі від 0 до 5 тепла, а вдень від плюс 5 до плюс 10. На Закарпатті очікується до плюс 14. Нарешті території вночі від 1 до 6 морозу. На північному сході до мінус 9 градусів, а вдень очікується від плюс 3 до плюс 8 градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 11 березня погода в Україні буде місцями дощовою та сніжною. Найнижча температура повітря буде на території Сумської області, де опуститься до мінус 5 плюс 2 градусів. Найтепліше буде в Закарпатській, де температура повітря підвищиться до плюс 8 плюс 12 градусів. У Києві 11 березня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день опадів не прогнозують. Вітер очікується південно-східний зі швидкістю від 7 до 12 метрів в секунду. Температура вночі від 1 до 6 морозу, а вдень плюс 3 плюс 8 градусів. У Києві вночі мінус 2 мінус 4, а вдень від плюс 4 до плюс 6 градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.